Напередодні нового навчального року міські чиновники з'ясовують технічний стан об'єктів цивільного захисту, розташованих у закладах освіти. У початковій школі номер 26 укриття не пристосоване для прийому усіх вихованців. У зв'язку з цим торік довелося запровадити двозмінне навчання. Під час літніх канікул ситуацію вдалося дещо врегулювати. Відповідно, розширили сховище, його відремонтували та встановили віконний захист. Підвал Єли, він не придатний для укриття, тому це є актова зала, де поставили бетонні перекриття. Це коридори, які мають дві стіни, і от зараз їдальня і суміжні приміщення. 70 дітей, переважно дорослих, і ще чоловік 20-30, тому 400 чоловік наші укриття приймають. І яким буде процес вже навчання з першого вересня? Саме звичний, який мав би бути. В очному режимі 100% всі в першу зміну. У ліцеї імені Романа Шухевича також переобладнали укриття згідно з рекомендаціями ДСНС. Під час повітряної тривоги це вже безпечне місце для педколективу та усіх ліцеїстів. В ліцеї проводиться поточний ремонт. В укритті ми жалюзі зробили. Також в укритті підвісну стелю змонтували. У нас є 40 лавочок. Коли під час тривоги ми їх розставляємо, діток тут всіх розсаджуємо, і вони перебувають, поки їх не заберуть батьки або поки не закінчаться уроки. Дуже безпечно. Ну, ви ж самі бачите, у нас захисні віконниці по першому поверху. У нас технічний підвал, у нас там неможливо зробити укриття, тому що у нас там всі комунікації проходять, у нас там магістральний трубопровід, вода, електрощитова. Там вентиляції як такої немає, ні туалету. Завдання стоїть, щоб з 1 вересня всі діти навчалися як до війни. Тому роботи активно тривають. Там, де є можливість розширити укриття в підвальному приміщенні, там, де немає, поставити віконниця. Ключове завдання щодо готовності укриттів профільний департамент визначає для дирекції ліцеїв. Передусім це дасть змогу уникнути минулорічної практики змішаного навчання. Наразі ми розширюємо укриття. Дуже хочемо, щоб школи тисячники, такі як 23-я, 20-та, 22-га, мали змогу приймати всіх дітей, не робити змішане навчання. Із збільшенням шкільних укриттів можна буде стабілізувати навчально-виховний процес та уникнути двозмінного режиму, переконані фахівці профільного департаменту. Це важливо для вихованців перших-третіх класів, для яких рекомендована перша зміна відвідування освітніх закладів. Михайло Березень, Руслан Копанчук. Новини на Вежі.